міркуємо, звідки та сива печаль? В Тавриду вернуться вигнанці твої, Україно. І туга татарська в моїх українських очах вогнем закипа, наймирнішим вогнем золотобінним. Шановна громадо, сьогодні в Ічні, в цьому невеликому українському містечку, ми вшановуємо пам'ять національного героя і духовного лідера кримських татар Номана Челебіджихана, державного, політичного та громадського діяча, муфтія, голову першого курултаю, голову кримсько-татарського національного уряду у 1917-1918 роках, просвітителя, письменника, поета, автора національного гімну кримських татар, великого друга українського народу. Виповнюється 100 років з дня трагічної загибелі Номана Челебіджихана від рук російських загарбників. Ця трагедія стала одним із найжахливіших злочинів проти кримсько-татарського народу, що мали продовження в трагічних подіях депортації 1944 року та анексії Кримського півострова у 2014 році. Ох, татарські юнаки, хто ж очолить вас? Хто подбає, щоб вогонь в душах не погас? Без шляхетного вождя, без його порад обливаєтесь слізьми всюди і повсякчас. Я поклявся кров обмити з ран твоїх, народи мій. Бо чому повинні гнити братчики мої в ярмі? І якщо в житті спокійнім не терпітиму за них, кров гаряча до краплини висохне нехай в мені. Номан Челебіджихан неодноразово бував проїздом в Ічні, а сьогодні вшанувати його пам'ять до Ічні завітало багато почесних гостей. Заступник голови Чернігівської обласної державної адміністрації Наталія Романова. Перший заступник міністра інформаційної політики України Еміне Джапарова. Народний депутат України Юрій Павленко. Члени Меджлісу Ільмі Умеров, Гаяна Юксель, Ескендер Баріїв, Різа Шевкіїв. Керівник сектору інформаційної реінтеграції Донбасу та Криму Міністерства інформаційної політики України Віктор Литвінов. Голова правління громадської організації «Українська ініціатива» Юрій Косенко. Директор департаменту культури і туризму, національностей та релігії Чернігівської обласної державної адміністрації Олександр Левочко. Представник Українського інституту національної пам'яті в Чернігівській області Сергій Будко. Голова товариства українсько-кримсько-татарської дружби «Бірлік» Микола Череп. Виконуюча обов'язки голови Ічнянської районної державної адміністрації Валентина Рябчун. Голова Ічнянської районної ради Григорій Герасименко. Голова Ічнянської міської об'єднаної територіальної громади Оксана Андріанова. Кримсько-татарські та українські громадські та політичні діячі. Журналісти-міжнародники та представники засобів масової інформації. Я поклявся світло правди в темний край принести мій. Бо чому не може брата брат побачити в пітьмі? Якщо від цього горя не болітиме мені, то нехай наплачу море я кривавими слізьми. Почесне право відкрити меморіальну дошку на честь Номана Челебіджихана надається заступнику голови Чернігівської обласної державної адміністрації Наталії Романовій, першому заступнику міністра інформаційної політики України Еміне Джапаровій, члену Меджлісу Ільмі Умерову, голові правління громадської організації «Українська ініціатива» Юрію Косенко.
Чернемила Україна!
нехай радіє род людський, мов молода дівчинонька твій стан і цвіт. Я з шаною лелію образ твій, розворушив серця тюльпани золотий. Не поділюсь, не відпущу під вітровій, сильніш землі, широт небес, люблю тебе, вважай, бо сонце ще зурочить погляд злий. Розвеселив наш сад тюльпани золотий, так мало часу я радів красі твоїй. Бо завтра зломлений впадеш, загинеш ти, як вмерти мав, скажи, навіщо був живий? Трагічна дата 23 лютого 1918 року увійшла до історії кримсько-татарського народу жахливим злочином російських більшовиків. А ім'я Номана Челебіджіхана стало символом патріотичного служіння вітчизні. До слова запрошується член Меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умеров. Дорогі друзі, я історію розказувати не буду. Просто хочу сказати, що я удивлен, можна сказати, поражен таким прийомом. Исполнение гімна вживую. Я ще, крім кримсько-татарських колективів, нигде не зустрічав. Спасибо большое за такой прийом. Спасибо обласній адміністрації, которая вообще по всему региону ведет работу в поддержку крымских татар. Спасибо районному совету, районной администрации за организованное мероприятие. Спасибо каждому, кто пришел на этот импровизированный митинг. Мы вспоминали Нумана Челебиджихана. Для нас это имя является символом. И то, что он здесь бывал, это тоже не случайность. Наверное, каждый из вас знает, что название вашего города имеет тюркские корни. И эта связь не прерывается. За это я вас тоже благодарю. Я хочу, чтобы вы знали, Крым в настоящее время оккупирован. На этой оккупированной территории живет достаточно большое количество людей, которые не признают юрисдикцию России в Крыму, продолжают борьбу за возвращение Крыма в состав Украины, продолжают борьбу за реализацию права коренного народа на самоопределение. И мы всегда чувствуем поддержку с материковой Украины. Весь мир не признает то, что совершено Россией. А то, что сейчас в Крыму происходит, это можно называть военным террором. Очень серьезным репрессиям подвергается люди, которые нелояльны к существующей ныне де юре российской власти. И мы
продолжаем борьбу на материковой части, не имея возможности возвратиться на родину. Но мы живем надеждой и уверенностью, что все это обязательно закончится. Агрессор понесет соответствующее наказание. Справедливость восторжествует. И когда бываешь на подобных мероприятиях, как сегодня, уверенность эта еще больше крепнет. Спасибо вам за это. Слава Украине! До слова запрошується перший заступник міністра інформаційної політики України Еміне Джапарова. Це голова Тандашларом. Селям алейкум. Вітаю вас, шановні співвітчизники. Я рада вітати вас кримськотатарською мовою і дійсно так само вражена таким прийомом. Він дуже теплий, по-домашньому теплий. Мені так само приємно чути свій рідний гімн українською мовою, мову, яку я залюбки вивчала наразі в окупованому Криму, за яку я отримала 4 з російської мови, тому що колись відмовилась від заяви про те, що я наче не хочу вивчати українську мову, яку активно збирали в Криму. Це було багато років тому назад, але моя промова, мені не хочеться політичних гасел тут, да? Я хочу казати про єдність наших народів, яка на мене є абсолютно логічною і неминучою, тому що фактично наші народи, вони піддавалися однаковим злочинам. Українцям доводили російська пропаганда. Спочатку це царська пропаганда, далі радянська пропаганда. Сьогодні це російська, в яку вкладають багато коштів, що Україна – це нація, яка не має права на існування, не має права на державність, не має права на свою мову. Українську мову завжди називали суржиком російської мови, вам це так само відомо, як і мені. Голодомор, злочин Голодомору, після якого мільйони українців штучно були закатовані фактично. Такі самі злочини були і по відношенню до кримських татар. Після першої анексії, багато сотень років тому назад, всі, хто не покланився Екатерині, так само були змушені або іммігрувати, або репресовані. Трагедія депортації 44-го року, про яку співала Джамала, і завдяки якій знають все, весь світ про це, вона знищила фактично багатьох, половину нашого народу і поставила нас на межу існування. І той союз, який сьогодні фактично є через те, що кримські татари в Криму окупованому досі виборюють територіальні цілісні, за що і страждають, як Ільмі Умєров, який отримав вирок, якого нещодавно було звільнено, як інші 66 людей, політичних в'язнів, які сьогодні або в СІЗО, або вже отримали вирок, або чекають на свій вирок теж через свою проукраїнську позицію, це і є абсолютно живі символи такої єдності. Мені хочеться, щоб ви про це знали, тому що як єдине, що ми можемо зробити, це підтримати їх своїм знанням, своєю шаною. І я точно знаю, що в Криму дуже відсвятковують, наскільки материк України, наскільки населення, наскільки ви хочете повернути Крим і наскільки ми готові виборювати Крим, бо Крим, зрештою, це є Україна. Чох саголомес. До слова запрошується заступник голови Чернігівської обласної державної адміністрації Наталія Романова. Дорогі друзі, шановний Ільме, шановна Еміне, всі наші гості дорогі, дуже важливо, щоб ми відчули біль одне одного. На сьогодні ми, як ніколи, відчуваємо, що таке, коли імперський сапог топче твою рідну землю. У нас, на жаль, ще й вчора є загиблий. І для всіх, хто сьогодні прийшов, хочу сказати, це цифра 165. А взагалі цифра 187. Це з так званими небойовими втратами, коли поверталися хлопці і помирали через інфаркт, через хвороби, через поранення. І, на жаль, ця історія зараз продовжується і буде продовжуватися до тих пір, поки Путін буде керувати Росією, поки імперське мислення, яке направлено на те, що є один імперський нарід і є всі інші, яким можна вказувати, як будувати долю, до тих пір буде така ситуація. Ви знаєте, я з великою гордістю можу сказати, я маю честь знати і Мустафу
Джемільова, з яким мені доводилося багато спілкуватися, який пройшов ще радянські табори, зберіг честь, зберіг гідність. Я маю честь знати Ільме Умерова, Ахтема Чийгозова. Це вже сучасні узники, політв'язні. І Ахтема Сентенбаєва, який зняв фільм «Кіборги». І обов'язково подивіться, коли буде йти фільм «Чужа молитва». Ви знаєте, я можу сказати одне. Коли є у народа свої моральні авторитети, тоді цей народ, якщо він навіть проходить дуже тяжкі історичні випробування, він ніколи не може бути знищений. Тому що в душі найменшої дитини є любов до своєї країни і віра в те, що є дорослі, які знають, як захистити ту любов. Зараз у нас виростає вже ціле покоління, молоде покоління, яке народжена від тих, хто починав революцію на граніті, яке пройшло революцію гідності. І я переконана в тому, що навіть ті маленькі, які співають гімн, вони розуміють, що своя рідна земля є своя рідна земля. І нікому не можна її віддавати і віддавати її долю. Звичайно, я хочу згадати такий момент. Ми вже другий рік поспіль проводимо акцію «Мій Крим» по Чернігівській області. Це така наша симетрична відповідь на «Крим наш». У кожного в нашій душі є «Мій Крим». Він наш, він український Крим. І останній раз, коли до нас велика делегація Меджлісу приїхала, 50 чоловік, 25 діток, вони дуже гарно танцювали. Якби ви тільки знали, наскільки жіночні, красиві, гнучкі їх жінки, наскільки їх мудрі чоловіки. І було так, що дитячий колектив вийшов на сцену, а технічно не змогли ми після українського нашого гімну, який ми заспівали, відтворити гімн кримсько-татарського народу. І ви знаєте, тоді діти, а вік їх був, мабуть, там від 7 до 14 років, вони заспівали свій гімн, вони його знали. Треба було бачити, як вони співали. І це запорука того, що ніколи, ніколи цей народ не буде скорений. Ніколи не буде скорений український народ. Ми тримаємо в руках тюльпани. Взагалі-то, наскільки я знаю, тюльпан – це символ, символ кримсько-татарського юнака. Це символ того, що завжди буде продовжуватися рід, в якому є честь і гідність. І завжди буде продовжуватися той нарід в історії, у якого є такі духовні лідери. Тому сьогодні дозвольте ще раз передати вітання від нашого губернатора Валерія Петровича Кулича і запевнити наших друзів, що ми тут на північному кордоні, де, я для всіх скажу, на кожний кілометр вже загинуло по нашому юнаку 184 кілометри кордону, а навіть більше. Ми будемо вас приймати як найкращих друзів. Для нас дуже важливо, щоб Путін розумів, що тут на півночі є наша дружба і наше розуміння, що ми єдиний народ. Все, я все сказала. Дякую. До слова запрошується голова правління громадської організації «Українська ініціатива» Юрій Косенко. Шановні гості, дорогі земляки, хотів би сказати декілька слів з приводу того, заради чого ми зібралися. Хотів би почати, як вже було зазначено і до мене, що російська пропаганда, як в царські часи, так і в радянські, постійно наголошувала на тому, що українці і кримські татари – це нібито вороги, а кримські татари – це суто якісь загарбники, кочівники, народ без культури, без своєї духовності. Насправді, коли ми звертаємося до історичних джерел, звертаємося до перших джерел,
бачимо, що кримські татари – це народ з високою культурою, з художньою літературою, яка розвивалася протягом довгих століть, з високою духовністю, зі своїми звичаями, традиціями. І коли ми звертаємося до сторінок спільної історії, то бачимо, що приклади взаємної співпраці були непоодинокими. І в часи визвольної боротьби українців під проводом Богдана Хмельницького Перекопський Мурза Тугайбей, один із найкращих воєначальників Кримського ханства, загинув у битві під Берестечком, саме боронячи незалежність України і допомагаючи українському народові. Навіть у кримських татар потім було складено два художні твори. Це поема Джан Мухаммеда Тагайбей і поема Едіпа Ефенді Сефернаме, в яких якраз описуються ці події. І потім також неодноразово кримські татари і українці разом виступали проти спільних ворогів. Однією з найяскравіших сторінок була Конотопська битва, про яку, мабуть, кожен щось чув. І важливо, що об'єднання військ кримського хана Мухаммед Гірая IV Софу та українського гетьмана Івана Виговського напередодні переможної Конотопської битви відбулося саме на Ічнянській землі біля села Крупичпале. Після того також і в часи перших визвольних змагань, пізніше українці і кримські татари разом боролися проти спільних ворогів, намагаючись вибороти собі свободу. Стосовно Номана Челебіджихана, дійсно, це один із найвеличніших діячів кримських татар, це незаперечний духовний лідер, це державний діяч, мислитель, практик, теоретик, поет, людина надзвичайно багатогранна. І, мабуть, у багатьох із вас виникає питання, до чого ж Номан Челебіджихан, яким чином він пов'язаний з Ічнею? І насправді такий зв'язок є, він віднайдений. Справа в тому, що під час поїздок своїх у Санкт-Петербург, скажімо, ще в 1912 році, потім у 1917, коли він приїжджав спершу на навчання, потім уже, будучи очільником кримсько-татарського народу, очолюючи виконавчий комітет у робочих своїх справах, приїжджав до Санкт-Петербурга, він приїжджав через Ічню. Як відомо, тоді потяги тут стояли довше, і він мав можливість вийти на перон, подивитися, що це за місцевість. І пан Ільмі Умєров почав з того, що слово «Ічня» має тюркське походження, і саме ця обставина і зумовила той факт, що Номан Челебіджихан не просто вийшов на перон, а звернув увагу на це містечко. І навіть, як він писав своєму другу Джоферу Сейдамету, є письмова згадка, що його от, власне, і зацікавило, що Ічня, якийсь тюркський корінь, він вийшов, побачив тут жінок, які продавали пиріжки з капустою, навіть він це підкреслив, і він їх придбав і скуштував. Таким чином маємо унікальне документальне підтвердження його перебування тут. Окрім того, є ще і суто логічне підтвердження. Коли ми звернемося до опису залізниць, яким чином можна було приїхати, скажімо, з Криму через Київ на Санкт-Петербург, то знаємо, що саме цією гілкою їхали всі потяги. І відомо з описів, з історії, як вони тут зупинялися, скільки вони тут стояли. Таким чином, зв'язок Номана Челебіджихана з Ічною, він дійсно є. Також я хотів би наголосити, є ще інший зв'язок. Торік, коли відзначалося сторіччя Курултаю, це надзвичайно важлива подія в житті кримсько-татарського народу, вона відзначалася на державному рівні, було видано україномовну книжку кримсько-татарського автора визначного Юнуса Кандима про життя і діяльність Номана Челебіджихана. І ця книжка була надрукована саме в Ічні, тут, от, де ми зараз перебуваємо. Тобто ще і такий духовний зв'язок, уже метафізичний, він також присутній. Хотів би сказати, що Ічнянський район є своєрідним форпостом українсько-кримсько-татарської дружби. Торік у селі Крупичпале, вже згаданому, було встановлено, я не побоюся цього слова, перший
пам'ятник, що символізує українську і кримсько-татарську дружбу, дружбу між нашими народами. Потім було створено товариство, Ічнянське районне товариство українсько-кримсько-татарської дружби «Бірлік». Наскільки мені відомо, це ну, на районному рівні точно, це перше поки що таке товариство. І зараз ось ми відкриваємо першу на материковій Україні меморіальну дошку, присвячену цій величній постаті Номана Челебіджихана. Ну і на завершення я хотів би подякувати і від імені організації, і особисто тим людям, їх багато, я, на жаль, не можу назвати всіх, які долучилися до того, що зараз відбувається, взяли саму безпосередню участь. Це і очільник Чернігівської обласної державної адміністрації Валерій Петрович Куліч, і надзвичайно щира, відповідальна і глибока людина, директор департаменту культури Олександр Володимирович Левочко, зусилля якого важко переоцінити, і, звичайно, Григорій Васильович Герасименко, без допомоги якого теж не було б це зроблено таким чином. Дякую за увагу. Мені незручно було дякувати пану Юрію Косенко, перш ніж він виступить. Юрій Бей, чох сагомнес? Іміном сезміна шиндан ладжасис? Сезін кучинес буєрде пекчох. Керчек тен чох сагомнес. Я кримськотарською мовою казала, що зусилля пана Юрія Косенка саме тут. І дійсно, мені надзвичайно приємно, що книгу, яку він перекладав, Юнуса Кандима, видатного кримськотарського письменника, яка перекладається «На заросте травою поле бою», перекладав пан Юрій Косенко, і вона була надрукована в Ічні. Її роздавали кожному депутату в Верховній Раді України. І дійсно, Ічня сьогодні, Ічнянщина стала таким форпостом нашої дружби. Чох сагомнес, дуже вам дякую. Героям слава, слава Україні. Я поклявся, давши слово за народ померти мій. Втішити його в недолі, сльози витерти рясні. Бо якщо я навіть ханом буду жити сотні літ, все одно пора настане в землю полягти мені. Вшановуючи пам'ять національного героя і духовного лідера кримських татар Номана Челебіджихана, просимо покласти квіти до меморіальної дошки, встановленої на його честь. Кілька хвилин запрошуємо шановних гостей взяти участь у продовженні заходів по вшануванню пам'яті національного героя і духовного лідера кримських татар Номана Челебіджихана. Не мерзнуть.